Автопригоди у Рівненському районі за участі порушників ДТП, медиків, ДСНС та поліції. Швидка, яка їхала рятувати постраждалих в ДТП, сама потрапила в ДТП. Поблизу села Забороль Рівненського району зіштовхнулися три легкові автівки. Карета швидкої, яка їхала до травмованих у цій ДТП, сама втрапила в аварію. Перше ДТП сталося близько 9:30 ранку, а вже за півтори години неподалік від того ж місця відбулася друга. Швидка, яка їхала надати допомогу постраждалим у потрійній ДТП, зіштовхнулася з BMW X5 на трасі Рівне-Костопіль. Через великий затор автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху із увімкненою сиреною та проблисковим маячком, де допустив зіткнення із позашляховиком BMW. Від удару швидка перекинулася. Згідно із правилами дорожнього руху, при включенні проблискового маячка та сирени інші водії мають надати спеціалізованій автівці перевагу, але не сталося. Удар був такої сили, що водія та фельдшера викинуло через лобове скло автівки. У медиків – перелом стегнової кістки, розсічення голови, струс мозку. Водій швидкої допомоги отримав забій грудної клітини. Ми їхали з мигалками, з усім як положено, на виклик. Стояла пробка, бо на Заборлі була якраз ця формула ДТП, де ДТП трапилось, куди ми їхали. Ми виїхали на зустрічну смугу, вона була пуста. Відимість була до, кілометра та більше, взагалі пуста траса. Ми тільки виїхали, тільки починаємо набирати розгон, і стоящою цієї колони, яку ми об'їжджали, виїжджає BMW X5, почала здійснювати розворот і перекинула нас. Рятувальники ДСНС, які поверталися з місця потрійного ДТП, не дали допомогу двом травмованим фельдшерам. За фактом порушення правил дорожнього руху слідчі порушили кримінальну справу. Людям, яких суд визнає порушниками, загрожує штраф або обмеження волі на термін до 3 років. Вітаю! З вами «Секретні матеріали» у студії Юлія Семченко. І сьогодні поговоримо про вибори в Америці, повернення депутата Хабарника в український парламент. На мене напав щойно Гео Лерас, ні за що напав ззаду. Тобто ми є свідками того, що він весь час порушує чинне законодавство, а наразі ми є свідками того, що він просто поводиться як злочинець, як бандит. Та протести в центрі Києва. Після реклами дочекайтеся. Обвинувачений у хабарництві депутат Олександр Юрченко сьогодні, не дивлячись на продовження домашнього арешту, прийшов до Верховної Ради. Учора Вищий антикорупційний суд дозволив зняти з підозрюваного браслет, тож вже зранку нардеп прийшов до Ради. Але депутата так довго не було в парламенті, що, зустрівши колишнього однопартійця Гео Лероса, він не зміг згадати його ім'я. Ну як його? Гео Ланос, Гео Лерос. Справжнє його ім'я там взагалі якесь Мухаммед чи щось таке. Пізніше Юрченку дісталось на горіхи і від Мухаммеда, і від Гео Ланоса. Гео Лерас ні за що напав ззаду. Тобто ми є свідками того, що він весь час порушує чинне законодавство, а наразі ми є свідками того, що він просто поводиться як злочинець, як бандит, як невихована особа, місце, яке явно не є в парламенті. Якщо ви дивуєтесь, тому що українські вибори неможливі без фальсифікації, вкидання бюлетнів, сітки та інших технологій, то, як виявилось, в найвпливовішій країні світу відбувається те ж саме. Принаймні, про це заявляють у виборчому штабі Дональда Трампа, який станом на зараз близький до поразки. Детальніше про вибори в Америці – далі. Палаючі вулиці, сутички з поліцією. Масові затримання
та звинувачення у фальсифікаціях. Ми тут, тому що вибори фальсифікують. Саме так цього разу відбуваються вибори в США. Протистояння Дональда Трампа та Джо Байдена як ніколи розкололи суспільство, а градус напруги зростає щодня. Я завжди говорив, це не моя гра чи Трампа. Це досягнення американських людей. Діючий президент Трамп звинувачує свого опонента у фальсифікаціях та виводить своїх прихильників на вулиці. Емоції Трампа зрозуміти нескладно, адже ще вчора він відчував та майже святкував свою перемогу. Ми були готові виграти ці вибори, і ми фактично виграли ці вибори. Та навіть зухвало написав про це в соціальних мережах «Я президент». Але Фейсбук та Твіттер повідомили, що ця інформація оманлива. І схоже, не даремно, адже Дональд Трамп відверто поспішив, адже його конкурент на посаду президента Джо Байден сьогодні вже випереджає Трампа, і до остаточної перемоги йому не вистачає усього-навсього 6 голосів виборників. Ми віримо в перемогу на цих виборах. Ще вчора по кількості виграних штатів Трамп лідирував і дійсно мав всі шанси на перемогу. Але ввечері два ключових штати із великою кількістю голосів виборників – Вісконсин та Мічиган – підтримали Джо Байдена, який одразу вирвався в лідери. Ми зробили перемогу. Дякую. Саме перемогу конкурента в кількох спірних штатах Трамп вже назвав сфальсифікованими, а його представники ініціюють там перерахунок голосів. Є група людей, яка хоче позбавити нас голосів, і це дуже сумно. Не дивлячись на те, що Джо Байден зараз за крок до перемоги, говорити, що Трамп втратив усі шанси, буде неправдою. Перерахунок голосів у спірних штатах може вирівняти шанси претендентів. Але спостерігаючи за перебігом виборів в США, можна сказати, що не дуже то й вони сильно відрізняються від наших. Ваша пісня проспівана. Кандидати в американські президенти намагаються заручитись підтримкою якомога відоміших зірок для того, аби завоювати підтримку армії їх фанатів. В цей раз Джо Байдена, який стоїть за крок до перемоги, підтримали найвідоміші селебриті Америки. Хто саме, розкажемо. Американські зірки цього разу не залишилися в стороні від виборів президента США. 74-річний Дональд Трамп і 77-річний Джо Байден за пару місяців стали головними кумирами зірок. Вони навмисно носять їх маски, футболки, кепки. Головною ареною зірок для агітації у 2020-му є, звичайно, соцмережі. Ось, наприклад, поп-зірка Білі Айліш переконувала на своїй сторінці всіх, що Трамп руйнує Америку і від нього треба позбутися. Дональд Трамп руйнує нашу країну, бо думає, що нам все одно. Співачка Леді Гага віддає голос за Байдена, тому що Трамп не поважає жінок. Спорт обирає Трампа. Майк Тайсон, легенда боксу, підтримує діючого президента. Він допомагає моїй родині так, як не робив жоден інший президент. Дженніфер Еністон несподівано стала одним з головних двигунів прогресу Байдена. Я закликаю вас серйозно подумати, хто найбільше постраждає від цих виборів, якщо ми будемо залишатися на тому шляху, по якому йдемо зараз. Сторінка Джима Керрі уся в карикатурах на Трампа. А от Дейна Уайт, президент Ліги бійцівського клубу UFC, вважає, що США потрібен лідер з унікальними якостями. Тому в цей критичний час обирає Трампа. Актриса Шерон Стоун навпаки за Байдена, тому що він серйозно ставиться до проблеми коронавіруса. Співачка Тейлор Свіфт теж за нього, бо в соціальних мережах позує з печивом з агітаційними знаками за Байдена. Гольфіст Джек Ніклаус вважає, що Трамп працював на звичайну людину і виконав свої обіцянки.
Президент Трамп, можливо, єдиний президент в наш час, який зробив все те, що він обіцяв зробити під час своєї виборчої кампанії. По різні сторони опинилися і реп-зірки. Так американський репер Емінем агітував своїх прихильників за Байдена. Навіть свою популярну пісню «Lose Yourself» подарував для агітації штабу. А от Ліл Памп відкрито сказав, що не любить сонного Байдена і закликав голосувати за Трампа. Не забувайте, Мага 2020, і ні в якому разі не голосуйте за сонного Джо. Діва Кім Кардашян опублікувала фотографію з наклейкою «I Void» в червоній сукні. Після чого користувачі мережі вирішили, що знаменитість голосувала за Трампа. Різні погляди та думки, до яких точно прислухаються мільйони прихильників. Кому повірили більше, американці вже дізнаються завтра. Головне, що зіркова агітація пройшла мирно. Жодна зірка не посварилася та не скандалилася. Нам би так навчитися. Поліція почала вживати жорстких заходів проти євробляхерів, які другий день поспіль перекривають центр міста і протестують. Вдень їм обіцяли організувати зустріч з народними депутатами, але на неї приїхав лише один депутат. І то випадково. Екс-президент Петро Порошенко не зміг виїхати з Ради на своєму мерседесі, адже протестуючі перекрили йому дорогу. Охоронець екс-президента попросив євробляхерів розійтись, тому що якщо вони не проїдуть, він втратить роботу. Я обычный охранник, понимаете? Мені треба вигнати машину. Ви здесь стоїте, я розумію вас, ну поймите мене, мене з роботи можуть вигнати. Очевидно, що центр міста буде перекритий ще довго, адже настрій у мітингувальників рішучий. Вони намагались пронести до парламенту покришки, щоб почати їх палити, але поліція не дала цього зробити. Протистояння правоохоронців та мітингарів тривають. У Полтаві жінка провалилась під землю. На місце одразу прибули медики та рятувальна бригада, але коли її вдалося дістати з-під землі, вони лише змогли констатувати смерть. Чому розверзлася земля та хто понесе відповідальність за смерть жінки, дивіться далі. Службова недбалість, яка призводить до незворотніх наслідків. Робили ями, не скочували, а людина листям замило, не побачила і провалилася. У Полтаві під час прибирання вулиці комунальниця провалилася під землю. З ями рятувальники дістали жінку вже мертвою. Жінка десь знаходилась на глибині близько 4 метрів і також існувала загроза подальшого обвалу цієї землі. На жаль, вона була без свідомості, не подавала признаків життя і обв'язали рятувальну мотузку і підняли її на поверхню. Але, на жаль, медики констатували те, що жінка вже загинула. З'ясувалося, що неподалік місця трагедії є величезна яма, з якої декілька днів тому працівники місцевого водоканалу відкачували воду. Роботи із заміни труб тривають тут понад 2 тижні. Провал, мабуть, каналізаційної системи, мабуть. На це ще невідомо. Може, і лівньовка тут проходить. Крім слідчих, на місце трагедії приїхали керівники комунальних служб та представники Полтававодоканалу. Надати коментар журналістам вони, звісно, відмовились. Ви знаєте краще за мене. Загиблій жінці було 65 років. Двірником вона пропрацювала більше ніж 20 років. Тут завжди так чисто, найчистіша ділянка. За фактом смерті поліція відкрила 2 кримінальні провадження. Умисне вбивство з приміткою «нещасний випадок» і службова недбалість. Того ж дня на Миколаївщині в таку саму пастку потрапила ще одна жінка.
4 листопада о 15:01 за екстреним номером 101 від мешканки міста Первомайськ надійшло повідомлення про те, що її літня сусідка впала до ями. Як з'ясувалось, пенсіонерці стало зле, і вона випадково туди потрапила. Рятувальники спустились до бабусі, яка знаходилась у ямі глибиною 2 метри, обв'язали її рятувальною мотузкою та обережно підняли назовні. Врятовані пенсіонерці одразу викликали швидку. Торік в Україні через службову недбалість комунальників у місті Дрогобичі обвалився один з під'їздів 4-поверхового будинку. Загинуло 8 людей, серед яких одна дитина. 7 отримали поранення. Проти 2 працівників комунального підприємства, які мали виявляти та висувати несправності, забезпечувати належний технічний стан будинку, поліція порушила кримінальну справу. Їм загрожує до 5 років ув'язнення. У Данії вирішили знищити все поголів'я норок в рамках боротьби з коронавірусом. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредерікса заявила про плани знищити всіх норок в країні після виявлення мутації коронавіруса, яка може бути небезпечною для людей. Вона послаблює здатність організму виробляти антитіла. Це викликає побоювання, що вакцина від COVID-19, яка розробляється в країні, може стати неефективною. Нові штами коронавірусу були виявлені на норкових фермах, і за повідомленням влади Данії, їм вже заразилися 12 осіб. Нагадаємо, Данія є найбільшим виробником норкового хутра у світі. Вбити тварин повинні в більш ніж 1000 господарствах, а отже, може бути знищено до 17 мільйонів норок. Один з найпотужніших за останні роки. Ураган Ета вдарив по Центральній Америці. Йому дали 4-ту категорію потужності. Влада Нікарагуа оголосила про евакуацію. Детальніше про стихію – далі. Сезон руйнівних ураганів продовжує вирувати в Атлантиці. Новий ураган Ета – один з найпотужніших за цей рік. Негода нанесла удар по Центральній та Північній Америці. Найбільше постраждали Нікарагуа та Гондурас. Це все було неочікувано. Рівень води у річці почав зростати, враховуючи, що тут дощ був не сильний. Сильний був на вершині гори, тому ріка стала розливатись у той момент, коли ми менш за все цього сподівались. Стихійне лихо вже встигло забрати життя людей. Наразі відомо про загибель 2 шахтарів та 13-річної дівчинки. Понад 50 рибалок опинилися в пастці. Сильні опади призвели до затоплення регіонів і суву ґрунтів. Штормовий вітер вирвав дерева з корінням, позривав з будинків дахи, зруйнував інфраструктуру. Втекти від стихії вдалося не всім. Для мешканців бідних регіонів ураган Ета став справжнім сюрпризом. У нас немає світла, немає навіть радіо. Ми не могли дізнатися про те, що насувається ураган. Крім Нікарагуа і Гондурасу, ураган Ета зачепив Ямайку, Мексику і Сальвадор. Смертельний ураган Ета став 28-м тропічним штормом і 12-м ураганом сезону 2020 року. У Каліфорнії дівчину на каяку проковтнув кит. Джулі Максорлі та її подруга Ліз Котрієль вирушили на каяках на зустріч китам. Кити знаходились на відстані близько 9 метрів від них. Несподівано один з китів підплив до них близько і не став витрачати ні хвилини. Вистрибнув і проковтнув одну з плавчинь. На щастя, все закінчилось добре. Кит виплюнув каякершу назад в океан і поплив шукати щось смачніше. Обидві жінки живі. До них на допомогу поспішили сабсерфери та інші каякери. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.